Документальний проєкт «Великий луг» про долю населення Запорізької області, якими пам'ятають залиті заповідні території люди. Це плавні оці, це було золоте дно. А стали поливи, вже забули, засухи за все проще. Так що тут палка о двох концах. Місцеве самоврядування і виконавчі органи влади, вони теж вирішують на місцях долю людей. Після висихання Каховського моря, чи можна буде відновити первинний стан Великого Козацького лугу? Є дуже великий шанс зараз відродити Великий луг Запорізький. Це був черговий крок на шляху знищення української культури, української історії, українського менталітету, духу українського. Дивіться 3 вересня о 21:00 на місцевих каналах Суспільного мовника документальний проєкт «Великий луг».